Дорогі друзі, п'ятий ювілейний міжнародний фестиваль-конкурс молодих виконавців естрадної пісні «Вернісаж Енергофест» вітає гостей та мешканців нашого міста. Дозволяйте залізти в серце, в своє, в свою голову, в свою свідомість. І не дозволяйте цим людям казати, що і як вам треба робити, як треба жити, думати і відчувати. Робіть те, що вам підказує ваше серце. Знайте, що кожен із вас, кожна із вас прекрасна, неповторна, чарівна людина. Вітаю, по-перше, всіх переможець і переможників сьогоднішнього конкурсу талантів. Дуже талановиті у вас діти. Займайтеся музикою або ще чимось, що вас надихає. Завжди робіть те, що вас надихає в житті. І хай світлі мрії обов'язково здійсняються. Нетишин, з днем народження!